Якщо можна, все-таки метою нашої дискусії я би хотіла почути від вас пропозиції. Як ви бачите, на що потрібна підтримка в Харківському регіоні від донорів? Тут зібрались такі потужні громадські організації, які присутні і на медіаринку, і в Фейсбуці, і в Твіттері, і скрізь, і дійсно щось роблять. І тому, кому як не вам визначитися, ви бачите проблеми і бачите, яка сфера потребує більше фінансування. Можливо, ще зовсім донори про неї навіть не підозрюють, а вона вже актуальна. От якраз хотілося б від вас сьогодні про це почути. Дякую. Це мій, вибачте. Як потрібно почути про що? Це було, значить, є вже запитання. Я думаю, що ну, якби мотив, в принципі, зрозумілий. Тобто є потреби в громадських організацій, які, можливо, не зовсім чуються в Києві або в донорських структурах. І про ці потреби можна сьогодні поговорити. І це теж можливість донести про те, що важливо підтримати, можливо, на рівні Харківського регіону, або інших регіонів, якщо присутні інші організації. У нас відбувається відеозйомка цієї панельної дискусії. Відповідно, про цей захід дізнається ширше коло людей через портал ГУРТ і наші медіаканали. Тобто це теж можливість про себе заявити на ширшому рівні. І тому продуктивність цього заходу залежить від, ну, таки, від нас самих, від питань, від людей. От так. Власне, я почну, в мене є запитання, яке я вже заготував до донорів. Чи правда, що в донорів є чорні списки громадських організацій? Якщо це неправда, то спростуйте. Якщо правда, то скільки часу треба бути в цьому списку, щоб вилетіти з цього списку і стати в білий список? Ось таке от питання до донорів. Так, у нас є списки чорні, в які потрапляють, ну, перш за все, ці організації, які щось не зробили з того, що ми вимагали. Перш за все, не звітувалися належним чином. Перш за все, не звітувалися за фінанси. А є такі, що використовували кошти не на програмну діяльність, а на інші. Були випадки, коли займались політичною агітацією за наші кошти. Таке теж було. В тих випадках організація потрапляє і вже там лишається. Чи є якась база спільна, Юрій? Трошки ближче.